Доброго дня! Добрий день! Ірина Степанівна, ви вчора ж прививалися, так? Ну? Я хотіла запитатись, як ви себе почуваєте? Слава Богу! Можна я вам температуру Слава помірю? Слава Богу, на ногах, убрала себе, поснідала, усе нормально. Ручка вас не болить? Ні. Температури не мали? Ні. Добре. Мешканку геріатричного пансіонату Ірину Курову щепили вчора. Жінка каже, побічних реакцій у неї не було. На ковід, розповідає, не хворіла. Нічого, слава Богу. Не тривожить нічого. Психологиня Мар'яна Пиріг розповідає, Ірина Курова – найстарша жителька геріатричного пансіонату. Загалом, каже психологиня, тут мешкають 150 людей. Завчора провакцинували 60 осіб. Температури немає, є легка біль в руці, а в загальному все добре. Провакцинували також 79-річну Марію Вітів. Вона живе в одній кімнаті з Іриною Куровою. Ковідом, каже, теж не хворіла. Почуваюся добре. Не боліло нічого. У геріатричному будинку планують імунізувати 146 жителів і 36 працівників, розповів директор пансіонату Степан Глушок. Доктор медичних наук Василь Копча розповів, як у людей старшого віку виробляється імунітет до ковіду після вакцинації. Якщо щепити, то звичайно у таких людей старших, для синтезу, для вироблення імунітету буде потрібно набагато довше часу, і цей імунітет буде однозначно менш напруженіший, менш тривалий і менш дійовий, ніж у людини молодої. Епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев каже, літні люди важче переносять хворобу, тому вакцинувати їх потрібно. Група 70 років – це, по-перше, таких людей небагато. Відносно у відсотковому виразі в структурі населення. По-друге, як правило, ці люди мають цілу низку супутньої патології. По-третє, за віком вони відносяться до групи вікового ризику. Звичайно, їх щеплювати потрібно. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.